Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини. До нашого ефіру долучився Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ. Мої вам вітання. Доброго дня. По-перше, прийміть наші співчуття у зв'язку з втратою ваших колег. Я думаю, що із паном Монастирським, із паном Єніним ви працювали плідно і не лише в межах міністерства, а й також, мабуть, по інституту, Українському інституту майбутнього і до цього. Так, звичайно, тобто я знав цих людей достатньо давно, і це, звичайно, неймовірна трагедія для всіх нас, але крім того, що загинуло 8 людей, 9 людей в вертольоті, на жаль, в принципі, станом на зараз ми можемо говорити про те, що щонайменше 18 людей загинуло в результаті цієї трагедії, і серед них троє дітей, більше 20 поранених, і, на жаль, в принципі, ну, це неймовірна трагедія, я навіть не знаю, що тут сказати. Скажіть, будь ласка, як далі може тривати процес призначення міністра? Ну, дивіться, процес призначення міністра, він, в принципі, зрозумілий. Тут президент вносить кандидатуру в парламент, парламент за неї голосує. Тому тут немає якоїсь такої особливої процедури. Тут все зрозуміло. В принципі, станом на зараз, я хотів би сказати, що триває слідство. Зараз доручено слідчим Служби безпеки України займатися цим питанням. Їм допомагає Нацполіція, їм допомагають відповідні експерти. І хотів би зразу просто сказати, що станом на зараз немає якоїсь єдиної версії, і зараз відпрацьовуються різні версії того, що відбулося, тому що достатньо багато зараз почалося зразу спекуляцій навколо цього. За годину чи за дві неможливо зробити якусь єдину версію і сказати, що причина цієї трагедії є та або та. Тобто слідство буде тривати достатньо довгий період часу. І просто всі ті, хто починають вже сьогодні спекулювати, починають сьогодні конспірологію займатися, дуже закликав всіх не звертати увагу на ці конспірологічні теорії. Треба дочекатися результатів слідства. А ви про які конспірологічні теорії зараз говорите? Я не зрозуміла. Від чого ви зараз попереджаєте? Ну, тому що зараз в Фейсбуках, в соцмережах з'явилася величезна кількість псевдоспеціалістів по авіакатастрофах і починають писати різноманітні неперевірені дурниці, про які зараз, в принципі, ще рано в принципі говорити. Тому в даному випадку я дуже закликаю всіх дивитися на офіційні версії, а не слухати конспірологічні теорії, які зараз багато хто починає в соцмережах розміщувати і починають їх розганяти. За офіційною версією, принаймні, Кирило Тимошенко про це говорить, і міністр, і його перший заступник летіли в якусь гарячу точку. Перше питання, чи можете ви сказати, куди вони летіли, і чи можете пояснити, чому разом, чому все міністерство, представники Міністерства внутрішніх справ були на борту разом, чи не суперечить це якимось, ну, принципам безпеки? Ну, в принципі, летів міністр, перший заступник і держсекретар. Тобто, ну, в даному випадку це не все керівництво Міністерства внутрішніх справ. Такі відрядження достатньо часто відбувалося, і такі відрядження достатньо часто робилися, коли одночасно летів і міністр, і його перший зам. Щодо роботи самого міністерства, то зараз хотів би просто сказати, що всі служби, які входять в міністерство, це Нацполіція, це Нацгвардія, Держприкордонслужба, Міграційна служба, ДСНС, працюють в штатному режимі. А куди вони летіли? В одну з гарячих точок. Ви не можете зараз сказати, куди саме? Ну, я і не маю права це говорити. Ви одну з гарячих точок. Як ви думаєте, чи є сенс після цієї трагедії переглянути заходи безпеки і не допускати, щоб і керівництво, і його заступники перебували разом на борту літаків в гарячих точках? Чи стане це для запровадження ця трагедія для запровадження якихось нових правил в Україні? Думаю, що ні. Думаю, що в принципі в усьому світі, в принципі, урядові делегації літають в одних літаках. Тобто, в даному випадку, ну, я не бачу тут причини, чому потрібно міняти ці правила. Це з однієї сторони, з іншої сторони, я ще раз хочу наголосити. Давайте дочекаємося результатів слідства і зрозуміємо, в чому причина. Наскільки я розумію, ви сказали, що призначить міністра Верховна Рада там у відповідності до законодавства, але виконувати обов'язки будуть когось в найближчі години призначати когось із заступників?
Ну, безумовно, тобто хтось із заступників, очевидно, стане виконуючим обов'язки. Тобто, в принципі, це прописано абсолютно українським законодавством. Тут нічого нового я вам не скажу. А коли це може статися? Ну, це буде найближчим часом зроблено. Найближчим часом. Дякую вам дуже. Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ, був на хвилях Радіо НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.